Ярослава Цикалюк – одна із тих, хто у 2003 році збирав гроші на газифікацію нового села. Жінка розповіла, тоді з 16 будинків на її вулиці зібрали більше 28 тисяч гривень. Каже, все це записувала у зошит, який зберегла дотепер. Здавали, поки не розчиталися за всі виконані роботи. От. Люди, хто скільки мав, от, наприклад, зразу здали 350, 350, потім здавали, хто 200, хто 300, хто скільки. А тепер, от дивіться, в мене за квитанція за червень місяць. Я заплатила за використання газу 108 гривень. Крім того, за транспортування за той самий місяць я заплатила 263. Ігор Баран живе на сусідній вулиці, каже, теж збирав гроші, щоб провести газ. Тепер за його транспортування щомісяця платить 240 гривень. Кровно зароблені гроші і ми мали, і мусили віддати на то, бо треба було газу, хотіли. Так як всі люди, щоб був газ у нас. Ну і зробили, а от тепер взяла держава на свій рахунок і все. І гроші вимагають, щоб ми платили за те, щоб дадуть нам газ. За газ я тільки часом не плачу в літі, як за квартировку. Поекономлю, то потиками палю, то тим, а за простіровку мусиш платити, кілько не взяв, а гроші ті платити. А це вулиця Надрічна. Тут проживає Леся Паламар. Жінка пригадала, як проводили газову трубу на її вулиці. Вона приблизно десь до кілометра тягнеться. До кілометра. Потім засипали ми все вручну. Як був трактор, то був, а як не було трактора, всі люди збиралися, сусіди, допомагали один одному, де викопали тут рові, там потім, бо тут низько, повно було води. Чоловіки всі з вулиці збиралися, тримали ту трубу і закидали. Щоб не платити за транспортування газу, жителька нового села Надія Гасай зареєструвала петицію до обласної ради. Мені син поміг скласти, бо трохи я своє, він своє, і ми так докупи, знаєте, зробили ту петицію. І ми відіслали. Ми переживали, бо то, що дуже в нас старі люди, вони не мають комп'ютерів, вони не мають таких телефонів, смартфонів. Але Богу дякувати, в понеділок нам сказали, що то вже ви набрали 560. Вчора на сесії облради депутати одноголосно підтримали цю петицію. Тепер робоча група має підготувати проєкт заходів щодо передачі газопроводів громадам. Про це розповів керівник цієї групи Тарас Дячун. Зараз рухаємося в юридично-технічній площині. Звичайно, якби ключове рішення має прийматися на рівні держави, тобто фонду держмайна та Кабінету міністрів. Треба буде зробити інвентаризацію, щоб знати, скільки є цього майна, в якому воно стані, як за ним дивилися. Ну, от такі моменти. Тобто зараз важко сказати про ці цифри, але в будь-якому випадку ми над цим працюємо. Якщо газові мережі передадуть у комунальну власність громад, люди зможуть не платити за транспортування газу, каже доктор технічних наук Валерій Федорейко. Якщо громада є власником транспортної системи розподільчої, тоді вона може вимагати тільки те, що вона споживає. Що споживає громада, коли вона є власником газової мережі? Тільки сервісні послуги. Тільки тоді, коли є необхідність. Не податок стабільний обложили, так, за кубометри. А коли людина має якесь питання до технічного стану труби або обладнання, приїхали, обслужили, їм не заплатили гроші і до побачення. А там, де все в порядку, вони не платять грошей. Це початок юридичної процедур, які призведуть до того, що споживач буде платити тільки за спожитий газ. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.